Єгор, ласкаво просимо до Шахтаря поділися своїми емоціями та враженнями щодо приєднання до команди. Дякую, нарешті я приєднався до команди, провів перше тренування. Як я казав раніше, для мене велика честь і гордість приєднатися до такої команди, як Шахтар. Я щасливий бути тут. Хто тебе перший з команди привітав? З команди перший, це, мабуть, був Даріо Серна. А з хлопців, мабуть, Богдан Михайліченко. Я з ним спілкувався до переходу. І з команди він перший мене привітав, так. А що казав Даріо Серна тобі? Даріо теж привітав мене в команді. Сказав, що дуже щасливий, що я приєднався до такої сім'ї, як Шахтар. Я йому сказав, що буду радий працювати і чекаю, коли приєднаюся вже до команди. А решта як тебе зустріла? Ні, все гарно. Деяких хлопців знав по іграм проти них, деяких хлопців знав особисто, тому все взагалі дуже добре. Розкажи про привітання сьогодні у фітнесі, що там було у вас? Це в нас така традиція, я думаю, у багатьох командах є така традиція, коридор. Ось, і сьогодні мені довелось теж пройти через таке. А ти дивився останні ігри Шахтаря? Так, я дивився кожну з ігор, всі ігри я дивився, так. Що можеш сказати взагалі про це і наскільки тобі відгукується стиль футболу під керівництвом Ігоря Євічевича? Я пам'ятаю Ігоря Євічевича ще по іграм проти Дніпра. Мені дуже подобався стиль, який вони грали, і це зараз видно по Шахтарі. Команда грає в дуже цікавий футбол, старається грати завжди з м'ячем. Це, що мені дуже імпонує, тому я чекаю, коли зможу вже дебютувати і вийти на поле футболці Шахтара. Як пройшло твоє перше тренування? Добре, як я сказав, я дуже радий приєднатися до команди. Перше тренування було легке. Тому вливаюся, думаю, зможу якнайбистріше адаптуватися до команди. Які особисто у тебе цілі та амбіції в Шахтарі? Цілі для мене, у мене цілі, як і в Шахтаря, найвищі. Я хочу виграти чемпіонат Шахтарем, я хочу прогресувати в Шахтарі, і це для мене задача номер один. У Шахтаря дуже активні вболівальники, можливо, ти зараз хочеш їм щось сказати? Як я казав раніше, я хочу, щоб нашу команду підтримували, як і до цього її підтримали. Я пам'ятаю ігри проти Шахтаря, це були дуже важкі ігри і за підтримки. Була шалена підтримка на стадіонах. Я хочу, щоб вболівальники нас підтримували так, як і раніше. Як я казав теж раніше, я сподіваюся, що ми якнайшвидше вернемося в Донецьк і на рідну для Шахтаря Донбас-арену.